Понад 60 років сім'я пані Василини тримає вівці. Нині у жінки на Рахівщині понад 350 голів. Дуже цікава і нелегка робота, але я хочу вказати, що це мої батьки займалися. І хоча на даний час батька вже немає, але брат Василь, він вирішив продовжити цю галузь. Виготовляється сир овечий, виготовляється вурда і йде на ринок, реалізується. Але якщо держава обернеться обличчям, буде якась підтримка, то я думаю, що ця галузь вона буде все розвивати в наших регіонах. Та вівчарство з роками перетворюється у хобі, бо заробити, тримаючи вівці, майже не виходить. Немає куди збувати шкіру, вовну, все важче знайти робітників, які б доглядали за поголів'ям. Василь Губаль у своєму господарстві має 400 голів. Розповідає, з якими проблемами зустрічається в роботі. Літо було засушливе, зараз пішли дожді, кормів слабо заготовлено. Зараз той, хто випасає в полонинах вівці, теж саме має проблеми із погодою сьогоднішньою, але це не зупиняє тих, хто любить це ремесло. Молочною продукцією не дуже є проблема. Є проблема сьогодні з вовною, є проблема з шкірою і маленько є проблема з м'ясом. Тому ми ці всі питання, ці всі проблеми будемо спільно вирішувати. Для мене особисто це Закарпаття, це наші діди, прадіди, мої батьки і всі наші земляки, які цим займаються, їм вже треба дати шану. Днями вівчарі з усієї області зібралися в Закарпатський ОВА. Головне питання на порядку денному – створення громадської організації та асоціації вівчарів Закарпаття. Відроджуємо тваринництво на Закарпатті, відповідно створили асоціацію вівчарства, Закарпатську асоціацію вівчарства, тому що є все українське, наскільки мені відомо. Важливо сьогодні, щоб у нас був юридичний такий орган, який буде представляти інтереси даного виду фермерської діяльності. Я вважаю, що вівчарство повинно бути такою перспективною, хорошою темою для розвитку Закарпаття. Ідею запропонував Віктор Микита. Пояснює, для чого це потрібно. У нас є гірсько-карпатська вівця, це на сьогоднішній день роками селекція не велася, відповідно, треба відродити зараз цю породу, це роки, а нам треба вже на завтра, і тому, відповідно, буде робота з іноземними партнерами для того, щоб вони нам надали можливість саме овець, яких ми далі будемо тут вже розвивати. Ми хотіли створити бренд «Закарпатська бринза», щоб вона була така ідентифікована на ринку України, вивезти її на закордонний ринок. Ну, дуже багато такої роботи юридичної, яку треба просто сформувати сьогодні. Самі вівчарі радо підтримали ідею. Розповідають, що очікують від роботи. Асоціація може дати багато. Ми можемо один одного підтримувати. Це перше. Ми маємо звертатися як колективний орган, ми можемо співпрацювати з іншими громадськими організаціями, ми можемо працювати з нашими колегами з Румунії, Словакії, з Польщі. Якщо ми будемо по одному, то буде важко. Я вважаю, що будь-яке знайомство з партнерами, воно приносить якісь прибутки, якусь розвиття. І я вважаю, що це саме щось буде. Є перспектива, що в майбутньому з'явиться в області фірма, що займатиметься переробкою вовни та шкіри. Для цього потрібна робота вівчарів. Варто вірити, що це стародавнє ремесло знову стане одним із найпопулярніших видів фермерського бізнесу на Закарпатті.